І так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі. Зараз ми, виходить, будемо машину, покажу вам, заведу машину. Машину зробили, вже повністю 2 дні я проїздив, відео не вилажив, але случилась проблема, наступно почало стукати. І зараз я точно не знаю, де іменно, тому що звук десь вроді з клапанов іде. А що там случилось, може чи клапан розсухарився, чи ще щось. Зараз будемо дивитись, зараз заведу, почуєте, як робота, чи буде тарабані, чи ні. Іменно звук починається, коли більше газу даєш, тоді починає стукати. І звук, виходить, плаваючий. То стука періодично, то не стука. Зараз подивимось на заведеному двигателю. Так, зараз буду заводити. Насос работал. Бензин подходит сейчас. Должна завестися сейчас як часики. Ну, пока місць. Пока місць звука нема, пока місць. Я зразу думав, що оця кришка, кришка нормальна, нема тут вібрацій, того що тут ще й ось звук. Іде звук ось ще. Клапанов іде десь. Зараз прогріваю, їду до друга знакомого, будемо зараз дивитися, що тут. А так все в зборі, тут уже все собрано, все робить. А це що почало тарабанити, ви знаєте, це ж техніка буває, виходить з ладу. І ми якраз сьогодні подивимось, що там було, і я вам розберемо, знімемо кришку, дійдемо до клапанов, я тоді вам розкажу, покажу, що там случилось. Самому інтересно. Так що, зараз чуть-чуть прогрію. Подивись, уровни, все нормально, то все, гидроусилитель, масло, там все есть, все нормально. Ну, двигатель, все запустить, все вымыть. Так что оставайтесь на канале и ничего не пропустите. И пока вода, антифриз не заливал, то что там течь есть з-під головки. Кому-то тут зажималось, може закоксується, може ні. Устраним сьогодні її теж. А тоді вже пару днів на воді покатають. Удостовіриться, що ніде не тече, бо антифриз 550 гривень коштує, якби. Не дешево. Воду то безплатно можна долити, а антифриз треба, прежде чим заливати, з сторони течь. Так що зараз пропав на чистку. Ну не геть, вже не так стука. І опять почав. Все собране. Оце єдина проблема. 2 дня взагалі все чітко було. Це вчора на Агроекс поїздив, якщо на канал підписані, там є Агроекспо. Якщо не підписані, підпишіться на канал, поставте колокольчик, щоб не пропускати, і побачите, як розстанеться. І оце почалось. Замітив на холостому ходу, як приїхав заправлятися, це шум. Ну це нічого страшного, зараз будемо устраняти. Значить так, тільки що вже все
устранили проблему. Получається внизу, ну тут камера може не покаже. Внизу там йде, там внизу, там шків на валу стоїть. І він, виходить, хоча там і гровер, все закручували крепко, він оджався і він починав набивати, і то був звук создавав. Так що з двигателю все хорошо. Все нормально, робить все стабільно. Я перевіряю, дивлюсь, щоб все нормально. Тут потеки ось є, ну потеки це потеки із-за того, що масло попало. Потеки це масло, виходить, іде. Із-за того, що ми відкручували кришку клапанов і воно не повитирало, там воно провіряло, воно трохи побризкало. А сюди додали гірчичного порошка півложки. Із-за того, що під головкою йде у нас патрубок і вже там 2 хомута закрутили на герметик і все одно текло. А додали гірчичного порошка, воно позабиває всі, де щелі, де що, воно все його заб'є. І так, тут уровень повний. Ще не видно, чи капа, чи не капа. Все одно щось чуть-чуть ще покапує, ну. Не пойму, що то покапує. Так що так, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Ставте колокольчик, щоб не пропускати відео. Ставте лайки, кому сподобалось дане відео. Пишіть коментарі і до наступних зустрічей. Це ж, кстати, машина, виставлявши, як знімав відео раніше, то закінчив її тільки 2 дні назад, місяць на ремонті був. Так що всім пока-пока. Так, друзі, вирішив дану проблему з автомобілем Chevrolet Lachetti 1.6. Получається, яка була причина? Шків на валу, отжатий шків. Із-за того, що він віджатий, починало набивати по-різному, або на холостих оборотах, або навіть в скорості. Ну, на скорості не було чуть, а коли машина на холостих оборотах починало чуть звук набивати. Воно перекрикував той звук сам двигателя. Двигатель безшумно працює, а стук. І якби дане питання я їздив би, не увагу не звертав, то, виходить, я мог би доїздитися, що
отой болт би б від шківа відкрутився і могло випав би болт, розпалася б шестерня і могло даже погнути і повивертати даже ці. У нас, ну, систему, получається, могло вирвати. Де клапана, могло і клапана повиривати, і все, що хоче. Так що, такі то от діла. То треба їздити і на машину звертати увагу, тому що ця техніка любить, дівчина любить ласку, а машина любить смазку. Так що, всім спасибо за увагу. Підтримайте відео і поставте жирний лайк. Всім до зустрічі, всім дякую, до побачення, до нових випусків.